24 березня, середа, на годиннику 12:02. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Вітаю. У цьому випуску говоримо про таке. Під стінами облдержадміністрації відбувся мітинг підприємців. Ці виступали проти карантинних обмежень, що істотно б'ють по їх гаманцям. Зібрали протест орендатора ринку «7-й кілометр». Його зачинено щонайменше на 2 тижні. Після цього місцева влада може як припинити обмеження, так і подовжити їх. Работают такие, как эпицентр, метро и другие. А мелкий бизнес, средний бизнес должен просто выживать. Потому что те обещанные 8 тысяч, которые давали вот на прошлый карантин, многие их просто реально не получили. То есть, да, не кто-то получил, конечно, но большинство их не получило. Более того, скажу вам, допустим, на 7-м километре, где я работаю уже много лет, более 25 лет, сложилась такая ситуация, что рынок берет с нас аренду. В полном объеме практически, там, ну, может быть, за минус 10%. Базы, где мы храним свой товар, тут та же история. Мы посчитали нужным внести свои предложения, передать их Гриневецкому, передать их мэру города. Как мы видим развитие данной ситуации и какие меры мы предлагаем. Не против карантина, мы для того, чтобы взаимоотношения, это уже не первый раз повторяется, да, и уже 3-й раз мы не готовы к тому, что у нас вводят карантин. То есть 3-й раз не работают кризисные пакеты. До інших тем. Торги на надання послуги харчування в установах освіти затягнулися через коригування тендерної документації. Коли закінчаться торги, одразу буде здійснюватися харчування за новим узгодженим меню. Про це повідомляють на черговому засіданні комісії з харчування. Нагадаю, у новому шкільному меню для 1-4 класів морквяні котлети, паста болоньєзе, курячі нагетси, тушкована риба і смажена дольками картопля. В Одесі тим часом запропонували проект, як вирішити проблему 18-го трамваю за умови відсутності розворотнього кільця. Пропозицію висунув голова транспортної комісії міськради Петро Обухов і продемонстрував візуалізацію своєї ідеї. За його словами, трамвай може розвернутися на трикутнику. Спочатку він їде по дорозі 1, потім заднім ходом по шляху 2 і потім знову прямим ходом по шляху 3, потрапляючи на зворотній напрямок. Зазначу, сьогодні трамвай номер 18 ходить тільки до 11-ї станції Великого Фонтану, а не до 16-ї, як раніше. Причина – тривала реконструкція трамвайного полотна у кінці маршруту. Також в Одесі почали проводити поточний ремонт доріг. На ямковий ремонт в бюджеті виділили 150 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління дорожнього господарства Андрій Сандул. Вже почали. Це магістральні вулиці. Краснова, Водопровідна, Чорноморського козацтва. Це, як ви кажете, зробили ями, але не ями. Це відфрезеровано покриття, яке було пошкоджено. І коли зараз ми наблюдаємо прогноз погоди, десь на вихідні вже буде сприятлива температура, і будемо вже їх відновлювати, але зупинятися не будемо і дійсно будемо продовжувати далі. Ну, по першу чергу, це магістральні вулиці, де ходить в першу чергу громадський транспорт, електротранспорт, а потім останньої частини. До спортивних подій. Перша ракетка України Еліна Світоліна зустрінеться з американкою Шелбі Роджерс у другому колі турніру жіночої тенісної асоціації у Майамі з призовим фондом понад $3 мільйони. Роджерс подолала стартовий раунд змагань, обігравши в 2 сетах свою співвітчизницю Медісон Бренгл. Світоліна у 7-й раз виступить в основній сітці Майамі Оупен. У 2018 році їй вдалося дійти до чвертьфіналу цих змагань. Тоді вона програла майбутній фіналістці Олені Остапенко з Латвії. До слова, 6-та ракетка України Леся Цуренко знялася з поєдинку проти росіянки Варвари Грачової в першому раунді кваліфікації турніру жіночої тенісної асоціації. Що стало причиною такого рішення, невідомо. Замість українки суперницею Грачової стане Габріела Дебровський з Канади.